22 вересня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування. На порядку денному було понад 60 питань. Серед них – містобудівні і земельні. Частина земельних питань, що розглянула комісія цього дня, стосувалася змін до договорів оренди землі. Частина – поновлення договорів. Ще частина – надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Були звернення підприємців щодо продажу певних земельних ділянок, а учасники АТО зверталися з проханням зарахувати їх до черги надання земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, а також господарських будівель і споруд. Мали місце на комісії і земельні спори пересічних смілян. Так, на вулиці Молодогвардійській не змогли поділити територію двоє сусідів. Управлінням архітектури спільно із управлінням житлового господарства було зроблено виїзну комісію, комісійне виїзне засідання, де було обстежено дану територію, поспілкувався із скаржником і їхнім, скажімо так, опонентом. Значить, що було виявлено? Заява про те, що самовільно збудований гараж, вона не зовсім має під собою основу, тому що свого часу, у 2004 році, на гараж давався дозвіл людині, яка його благополучно построїла. Єдине, що нам вдалося з'ясувати, даний гараж побудовано з відступом від проєктних намірів і частково розміщений на вулиці Молодогвардійській. А так як це тупіковий проїзд, він своїм, конфігурацією заважає вільному руху автомобілів. Там ще були певні порушення правил благоустрою, як і заявником, так і його опонентом, скажімо так. Там і складування будівельного матеріалу, будівельного сміття, і розміщення якихось бетонних конструкцій, які потрібно було демонтувати. Гараж виступив, от є графіка, гараж одним углом виступив на 75 см на вулицю. Загальна площа зайнятої вулиці загального користування складає десь 2,8 метра. Той гараж стоїть уже скільки років, я не знаю. Ми його не трогали і він нам не мішав. Коли Куріний почав копати яму напроти почти нашої калітки, викопав яму і сказав, я буду тут ставити стовп і буду робити накриття. Ну, я заперечила, сказала, стовп тут не будеш, буде ставити стовп у себе на своїй межі. Де його? Накриття до цього гаража? Да. Ні, гаража самочищувач. Він від гаража хотів робити накриття аж до нашої... Тобто на вулиці? Да, на вулиці до нашої там. Ну, і з цього почався спор. Є картографічні матеріали, топографічна зйомка 2013 року, де зафіксовано і ваш гараж, і вуличну дорожну мережу по вулиці Молодогвардійській, де чітко видно, що ви одним углом гаража залізли на 75 см на вулицю. Якщо ви трошки вчили геометрію, розберетесь з геометрією, то ви розумієте, що умовне продовження лінії збільшує територію, яку ви захвачуєте на вулиці. Ви потенційним навісом могли вилізти на вулицю, тому що ямка під стовпчик, під потенційний навіс була розміщена за умовною лінією проїзної частини. Тобто в межах проїзної частини, в межах. Та які 5 сантиметрів? Які 5 сантиметрів? Я не розумію. Невже навіс дорожче ваших відношень із сусідами? Ну, потім жити все життя і лаятись для чого? Єдиний фактор, дає зараз таке поле для маніпуляції даній людині, він зняв огорожу, і нема по факту межі, вулиці. От в нього нема просто огорожі. І зараз він розказує 3 метри, ще 5 сантиметрів туди, 5 сантиметрів сюди. Ми порекомендували, постав забор по межах свого, зміни їх паспортом, грубо говоря, там якісь межові знаки, постав забор, і ти будеш бачити, де твоя межа. Людина цього по цей день не зробила, розумієте? Що? Якщо земля не вашій власності або не в оренді, все, що ви хочете робити на території земельної ділянки, яка належить місту, ви повинні согласовувати міській раді. Тобто взяти дозвіл і пройти процедуру оформлення. Та пан Віктор, котрий порушив правила благоустрою і дозволені межі, замість того, щоб дослухатися до думок присутніх на комісії депутатів і слушних порад членів земельної комісії, у відповідь почав скаржитися на сусідку. Мовляв, її клумба на вулиці теж заважає. Дивіться, ось вона фотографія, чітко видно, як захвачено людиною 2 метри тої ж самої земельної ділянки під клумбу. Бетонна... Благоустрій.
Ну це вже ще наступне буде питання. Так. І за це буде відповідати скаржник, тому що йому був припис на видалення даної клумби. Я... Скажемо так, якщо ми йдемо послідовно і розчищаємо вулицю від лишніх елементів, да? І без погодження з ЖКХ. Ну, його треба, да, його надо от було б прибирати все діло. Ні, ну якщо там робить... клумби буде рости бур'ян, то я не ратую, що це. Віктор Степанович, ну бур'ян коситься. Да. Тобто на проїзду клумба перешкоджає. Звісно. По суті, це тупіковий, ви послухайте, по суті, це тупіковий заїзд. Там авто, там повинна бути розворотна площадка, яка потенційно там може бути. І оця ваша клумба заважатиме її облаштуванню. Розворотна площадка. Тому що є ДБН вулиці та дороги, де там сказано, бетонна, що кожен тут... Да, там бетонна клумба. Бетонна. Да. Ось, гляньте ось його куточку, яка потенційно буде мішати розміщенню даної розворотної площадки. Там ніхто не розворачується. Ну так, тому що не можуть, тому що є клумба. Я не можу там розвернутися. А чого ти хочеш розворачуватися? Дивіться, які варіанти. Або ви доходите, знаходите якусь спільну мову, перестаєте претензії один до одного пред'являти, або ми вимушені будемо прийняти рішення щодо звернення до Державної будівельної інспекції, і вам тоді буде прийдеться і демонтувати клумбу, і можливо, і гараж. Неможливо, а точно, і гараж. Ви зрозуміли, вам комісія радить по-добросусідськи розібратися в ситуації і жити мирно. Якщо буде ще одне звернення від когось із вас про якісь моменти, ми однозначно звертаємося в інспекцію ДАБІ, яка буде вимушена припис і демонтаж гаража, клумби вашої і все, все інше. Бо все воно незаконне. І плюс штраф. Не хочеться вас заганяти в якісь фінансові штрафи, живіть якось мирно. Якщо не знайдете порозуміння, у нас іншого виходу не буде просто. Подібна ситуація виникла і на провулку Семашка. Там повноцінному проїзду загальноміською територією заважає огорожа одного з домоволодінь. Нові власники, вони побудували забор не там, де стояв попередній. Це було чітко видно, там навіть, якщо не помиляюсь, були декілька там недемонтованих стовпчиків. Я все ж таки прошу дати доручення одночасно і... Рішення суду є. Я прошу дати доручення і управлінню архітектури, і юридичному відділу розробити механізм, як врегулювати цю ситуацію. Або внести рішення, зміни в те рішення про приватизацію, або звернення до суду щодо там декількох метрів зрізати той поворот. Але на сьогоднішній день туди не заїде жодний вантажний автомобіль. Якщо, і ми це проговорили, якщо навіть питання там підвезення дров, тому що у громадянки там пічне опалення, можна вирішити шляхом там легкового автомобіля, то питання, якщо буде якась надзвичайна ситуація, пожежний автомобіль туди не заїде. Там просто нема місця для повороту. Все. Там треба зрізати два угли і все. І там нові власники побудували забор саме так, щоб до них не йшла вода. Там їхня земельна дорога була трошки вище, забор стояв нижче. Вони побудували забор по дорозі. Якщо пожежна машина не зайде, це серйозний аргумент. Я згоден, що треба знайти юридичний якийсь механізм. По-перше, людина постійно за кордоном, шляхом переговорів, можливо, вдасться добровільно знайти. Ну що міська рада вже подавала в суд для того, щоб розірвати договір і вилучити оцей кусочок земельної ділянки. Ці люди виграли судову справу, от є рішення, да, що їм відмовлено. Давайте, я говорю, може вивчити питання для суспільних потреб, вилучити якийсь кусочок. Ну, все одно його треба вирішувати, однозначно. Робота комісії цього дня була продуктивною. Деякі питання вдалося вирішити одразу, деякі залишили на доопрацювання, а частину винесли на розгляд сесії Смілянської міської ради, що має відбутися вже до кінця вересня.